Ужгородчині приводять до ладу центральну магістраль Знаменівки Новомосковського району. Вона – частина дороги місцевого значення. Місцеві кажуть, вулиця Українська давно потребувала ремонту. І вона не робилася, мов, 28 років. Ця дорога не була ні разу. Своїми силами, коли ще до об'єднання громади, то ми хоч трошечки якось свої ямки трошки закладали чим-небудь. А от такого капітального БАМу ми просто не вірили. Ну, коли зайшла техніка, повірили. Дійшла до такого стану, що вже не можна було пішки ходити. Маршрутники, водії маршрутних автобусів відмовлялися перевозити вже пасажирів по цій дорозі. Виїжджали з іншими дорогами, що приносило незадоволення мешканців. Капремонту дороги радіють не лише місцеві, але й водії. Говорять, губили на автошляху колеса автівок та вбивали підвіски, бо ями були по коліно. Була дорога просто отвратительна, навіть не хотілося їздити, чесно. Буває рейс такий, що просто отвратний. Зараз просто приємно, дійсно їдеш спокійно, радуєшся. Зараз дорожники на фінішній прямій. Вони вже уклали вирівнюючий шар асфальту. Нині влаштовують верхній. Сейчас уже завершальный этап. Выполняем укладку асфальтобетона верхнего слоя ЩМА-20. Выполнено уже нижний слой полностью. Завтра мы планируем заканчивать уже верхний слой. Останутся только примыкания, розмітка, дорожні знаки. Центральну вулицю в Знаменівці оновлюють за програмою «Велике будівництво». Закінчено капітальний ремонт центральної вулиці у селі Знаменівка Новомосковського району. Вона йде через все село і до перетину з трасою Дніпро-Павлоград. Загалом підрядники відремонтують понад 7 кілометрів шляху.